статутом, завданням за захисних організацій. Почесним відділенням поліції було відкрите кримінальне провадження, яке, як мені повідомив ТВО, голови Національної поліції України пана Бруськів, по незрозумілих причинах було закрите 27.12.18 року. При цьому саме розслідування поліції було проведено з грубим порушенням процесуальних норм. Свідки, заявники, я і інші хлопці не були опитані. Відеоматеріали і медичний огляд не було залучено до справи. Не були опитані так і притягнуті до кримінальної відповідальності по статті 170 та 340 Кримінального кодексу України. Також організатори антизахисного пікету, під час якого відбувся напад на мисливців, на зоозахисників. А саме, керівники мисливських організацій, Всеукраїнська мисливська спілка, Асоціація користувачів мисливських приватних господарств, Всеукраїнська асоціація мисливців та користувачів мисливських гугів, пан Новіцький, Теличко, Андрусюк, Шостак і Червоний. Тому прошу вас дати доручення провести перевірку зазначених мною фактів халатного відношення поліції до захисту конституційних прав, здоров'я і життя громадян, покарати винних, а також скасувати постанову про закриття кримінального провадження як незаконну. Про ваші дії прошу повідомити з повагою директор Київського околокультурного центру, заслужений правоохоронець України Володимир Марійко. Це я. Це оригінал, це фото. Можете бути. А пропустите девушку, у нее тоже заявление, которое ей делали отписку. А что, нас тут будут держать, что ли? А нас тут будут держать, да? А у нас просто приняли заявление и все. Да. А мы хотим пообщаться еще с керевництвом. У нас пресс-секретарь не устраивает. Владимир Евгеньевич, вот возьмите девушку, тут ей отписку прислали. Ну я ж тоже писала, вот я не на бумаге. Пусть посмотрит прокурор. Это не надо уже? Не надо. Не надо. Значит, коллеги, мы по процедуре. Справа закрыта, отмену постановы имеют право сделать прокуратура. Поэтому нужна заява. Вот мы эту заяву официально в прокуратуру занесли. Враховуючи те, что данному випадку відсутні дані, які вказують. Ну вот теперь мы занесли по процедуре. Ну вот давайте нас куда-нибудь в зал, типа, чекай.